За тиждень до сторічного ювілею в Дніпрі почали вшановувати славетного земляка. Олександр Галич – поет, автор і виконавець своїх пісень, драматург, сценарист, політичний емігрант. Він прожив у Катеринославі тільки два перші роки свого життя. Але будинок на Козачій, тепер це вулиця Староказацька, називають «Дім Галича». Два роки тому в Дніпрі заснували фестиваль авторської пісні. Ім'я дала одна з найвідоміших пісень Галича – «Облака». Третій фестиваль відкрили 5 жовтня, як завжди, офіційно та неформально. Зібралися біля меморіальної дошки, почитали вірші, поспівали пісень. Програма фестивалю насичена, є концерт і для дітей, і літературні читання. Розклад є в інтернеті, на ресурсах культурної столиці та на сайті 9 каналу. Серед новачків – учасників третього фестивалю Віктор Шендерович, Олена Лебедєва, дніпрянка, яка нині живе у США, та Борис Бурда. Я якраз із того покоління, для якого Галич значив особливо багато. Не спеши. И очень многие его песни. И сам пою, и с удовольствием слушаю. «Сто лет» Александра Аркадьевича Галича. Для меня это вообще фигура авторской песни основная и, пожалуй, самая главная. Благодаря ему я сделал внутренний какой-то, может быть, и рывок, и полностью перестроил свое отношение и к творчеству, и к песне, и к слову. Поэтому, если вести разговор, кому я обязан, ему. Мне приснилось, что я Атлант, на плече мыл шар земной, и болит у меня спина, то мороз от меня, то жар, и с устатку пьяней пьяна, я роняю тот самый шар.